Греція звернулася до ЄС по допомогу у боротьбі з пожежами. Вогонь вирує на північному сході країни вже четвертий день поспіль. На боротьбу з ним кинули 3 пожежні літаки і 6 вертольотів. Але навіть цієї техніки недостатньо. На сьогодні нарахували щонайменше 55 осередків займання. Згоріли десятки житлових будинків. Полум'я не вдається локалізувати, бо заважає сильний вітер.